надалі будемо говорити про позачергову сесію міської ради Хмельницького. Які рішення були прийняті, про це нам розкажуть гості в нашій студії. Віталій Підгачук, депутат Хмельницької міської ради, та Анастасія Ярова, депутатка Хмельницької міської ради. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Власне, давайте розпочнемо із такого загального настрою цієї позачергової сесії. Для вас, пані Анастасія, яке з рішень було найосновніше? Та всі рішення, і основними, які потрібно прийняти для нашої громади, вони є різні, як стосуються і освіти, внутрішньопереміщених осіб, так і родин, і військовослужбовців. Питання різні, і всі вони потребують нашого нагального рішення. І щось таке виокремлено, чи щось таке більш вагоміше, важко. Одне із ключових питань зараз і для всієї України, і для Хмельниччини в тому числі, це внутрішньопереміщені особи, так, і їх зараз в нашій громаді там... Підкажіть мені, більше 35 тисяч, офіційно тільки тих, які зараз зареєструвалися і отримують допомогу. І йде зима, непростий період, ці всі люди залишалися зараз або в школах до навчального року, або проживали в різних гуртожитках. Зараз є питання в тому, де вони будуть жити. Розкажіть, Віталію, чи які будуть, можливо, зараз є рішення, чи знаходять рішення міської ради? Загалом сесія міської ради була позачергова, ми зазвичай... анонсуємо в широкий загал для засобів масової інформації тощо. Цього разу вона була позачергова і навіть для нас, депутатів, така непрогнозована. Це обумовлювалося там кількома рішеннями, які були безпосередньо в порядку денному. Один із них – це є рішення з приводу отримання гранту від асоціації «НЕВКО». Це близько 1,5 мільйона євро. Євро. Це десь 60 мільйонів гривень саме для внутрішньопереміщених осіб, для їхнього проживання. В нас є безпосередньо вже напрацювання, яке приміщення і під що має бути перероблено. Це є нежитлове приміщення. Кам'янська, 74, якщо не помиляюсь, по адресі. Тобто за ці кошти буде безпосередньо облаштовані ці всі місця для проживання. Це орієнтовно десь 150-170 таких сімей внутрішньопереміщених осіб. Зазвичай такі грантові речі, вони довгострокові, маю на увазі, по часу. Так? Тобто скільки часу потрібно, аби отримати ці кошти, облаштувати ці місця для проживання? Загалом співпраця з такими організаціями, ви розумієте, це така серйозні економічні корпорації, з ними не просто співпрацювати, в плані вони дуже скрупульозно, вони дуже серйозно відносяться до того, на що вони виділяють кошти. В нас з ними є вже гарна співпраця і в минулих проєктах, тому ми вже якби маємо певний свій авторитет, певну взаємодію, певну співпрацю. Я думаю, що в всіх тих рамках, в всіх тих термінах проведення і тендерів, і тощо інших процедур, я думаю, максимально буде швидко, бо ми розуміємо, що тут немає часу відтягувати. Є потреба, люди потребують цього. Я думаю, найближчим часом в тих рамках, яких це можливо, часових, ми будемо це реалізовувати. Про якісь конкретні цифри сказати досить складно, бо тут, ви бачите, непрогнозовано, дуже важко прогнозувати в сучасних реаліях. І це питання, що 150-170 сімей, так, фактично, це дуже невелика кількість із тих людей, які насправді проживають на території Хмельницької міської територіальної громади. Як буде цей вибір відбуватись? Хто зможе отримати це житло? Я думаю, що безпосередньо буде, можливо, не скажу, що комісія, але певний відбір по потребах тих людей. І так само будуть розглядатися самі такі необхідні покращення умов для сімей. Бо ми розуміємо, що вже більше ніж півроку є цей повномасштабний наступ Росії на Україну. І ці тимчасово переміщені особи тут вже не перший місяць. Багато з них, хто вже облаштував свій побут, роботу, скажімо так, облаштував своє життя, вони потребують цього, а ті, хто потребують і найбільш нагально цього потребують, от, я думаю, серед цих в першу чергу і будуть ці сім'ї обрані. Якщо говорити зараз про гранти, Євросоюз нібито відкритий для України зараз, і грантових коштів багато виділяється на різні проєкти. Наскільки складно зараз взагалі домовитися про грантові кошти? Наскільки є довготривалим цей процес домовленості, чи, можливо, підготовки усіх документів? От буквально сьогодні зранку спілкувався з працівником Агенції розвитку міста Хмельницького, розпитував з приводу цих грантів, як загалом, чи змінилася ситуація за останні місяці. Що в нього почув про те, що
трішечки вектор надання грантової допомоги або більше західніше, або більше східніше. Тобто є певна пріоритетність в областях для різних цих корпорацій, хто надає ці гранти, бо ніби більша кількість внутрішньопереміщених осіб в Львові, там в Івано-Франківську, припустимо, ніж у Хмельницькому, на них вони більше начебто орієнтовані, або вже орієнтовані більше на східні частини, ті, які або знищені, або дуже, якби, мають проблеми на межі гуманітарної катастрофи. Так, у зв'язку з бойовими діями на їхніх територіях. Якщо говорити зараз про ще одне важливе рішення, це підтримка зараз і родин бійців, так, і бійців соціального захисту. Пані Анастасія, які рішення було прийнято? Були внесені зміни до рішення щодо підтримки загиблих і родин військовослужбовців. Ціла програма, вона включає багато пунктів, це і надання матеріальної допомоги, це і безкоштовне харчування для дітей в садочках, в школах, це і матеріальна допомога на вирішення побутових питань, це і черга на квартири, це і пільгове навчання для дітей і також для військовослужбовців. Воно включає різноманітні і навіть протезування, відпочинок, великий спектр питань, які можуть задовільнити потреби військовослужбовців і родин загиблих. Чи можемо озвучити більший спектр? Наприклад, на харчування дітей в школу передбачено 8 мільйонів, на харчування дітей в садочках 5,9 мільйонів, що там ще таких цифр таких великих, на відпочинок, на зубопротезування виділені кошти, на відпочинок, тобто один раз в рік військовослужбовець може відпочити. Також є передбачені кошти на відпочинок дітей в літній оздоровчий період для пільгових категорій. На культурні заходи так само передбачаються кошти, також на виготовлення надгробки, на поховання та саме військовослужбовців. Те, що ми сьогодні бачимо, ледь не кожного дня, на жаль, змушені ховати, прощатися з військовослужбовцями. І на різні такі заходи, багато які і в мирний час будуть користуватися попитом, і це буде належна вдячність нашим військовим, які сьогодні захищають нашу територіальну цілісність. Загалом ця підтримка, хочу зазначити, що вона із 2015 року дуже суттєва, і Хмельницький, вже Хмельницька об'єднана територіальна громада, є безперебічно лідером в підтримці у таких параметрах, як надання кількості житла військовим або сім'ям загиблих, забезпечення відсотків оплати вартості навчання у закладах вищої освіти, розташованих на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади, фінансова підтримка організації, яка опікується учасниками АТО, соціальна та професійна адаптація учасників АТО ООС, учасників Революції Гідності. Тобто дуже багато таких параметрів, які і раніше були актуальні, і зараз вони не те, що втратили, вони ще більше мають актуальність, адже ми розуміємо, що величезна кількість військових зараз буде повертатися з фронту, з лінії фронту, їм так само потрібна та морально-психологічна адаптація, бо, самі розумієте, що там не кіно вони дивляться, там дуже серйозні речі вони переживають і бачать, але завдяки ось цим всім речам ми і маємо спокій всіх тих наших регіонах, центральних, західних і, надіюся, вже усіх східних найближчим часом. Так, ми тримаємо кулачки зараз за наших Збройні Сили України і кожного дня дякуємо. Я закликаю вас і донатом дякувати, і підтримкою фінансовою, тому що наші студії ще і волонтери Поділля, так, і зараз ви теж активно допомагаєте нашим військовослужбовцям. Якщо зараз відійти трішки в сторону і поговорити про потреби військових саме на фронті, тому що ми бачимо, що коли контрнаступ іде, як зараз, наприклад, на Харківщині, потреб ще більше, знищеної нашої техніки, дронів і так далі, ще більше, тому що вони активно працюють. Зараз чи змінилися якось потреби? Звісно, адже і позиції змінилися. Якщо раніше величезна кількість потрібно було плівки, арматури, скоб для облаштування позицій, якась певна кількість їх була забезпечена, позиції були виставлені, але ми розуміємо, зараз лінія змінилася, ми відвоювали наші території, і потреби зараз знову ж таки зростають, і знову ж таки в тих самих речах, які раніше начебто вже були забезпечені. Тобто вже лише за сьогодні нашою організацією отримано величезна кількість потреб в скобах, плівці, буржуйках.
в буржуйках такі кількості навіть, що люди вже самі пишуть, кажуть, ми готові везти метал, підкажіть, хто з волонтерів варе, бо нам вже треба, ми знаємо точно підрозділ, якому потрібно передати ті чи інші речі. Тобто в ці холода вже показують зміна в потребах. Це термобілизна, це всі інші теплий одяг, який потрібен. Дуже класна є співпраця, комунікація з різними хмельницькими пабліками, які так само опубліковують інформацію, ведуть окремі збори, закуповують теплі речі і через нас передають і будуть передавати для військовослужбовців. Ми вже в цій студії говорили про підготовку до зими, яка насправді вже би мала розпочатися, і ще раніше розпочалася, в деяких волонтерських організаціях почали цим займатися, тому що на сході традиційно прохолодніше, ночі холодніші, і зараз там, враховуючи, які погодні умови в Хмельницькому, можемо уявити, що там на передовій відбувається, тому зараз, якщо... Але їм деколи гаряче. Дуже деколи гаряче. Особливо цих останніх два дні. Дуже хочеться, щоб гаряче було оркам російській армії. Та? А от нашим бійцям було максимально комфортно, наскільки це можливо в тих реаліях. Зараз наскільки є потреба от дійсно в обігрівальних апаратах, в термобілизні і так далі, в якихось рукавицях, шапках, одязі і так далі. Тому що ми говорили про те, аби одягнути самостійно бійця, до прикладу, це там десятки тисяч гривень. Ну і не завжди ви зможете знайти все. Так. Це ж дуже важливо. У нас є ще дуже класна співпраця, і гріх не зазначити таку фармацевтичну компанію Hillary Cosmetic. Вони минулого тижня мали з ними зустріч, на якій вирішили, і вони вже відпрацювали певний хімічний склад таких своєрідних грійок для взуття. Вони мають вже успіх загалом таке напрацювання, ну, якби в світовій продукції. Вони певним чином скопіювали і вже повністю перенесли в наші реалії. Я думаю, найближчим часом вже перша партія виготовлення ними таких засобів обігріву буде передана через нас на передову. Якщо повернутися зараз до Хмельницького, про ту програму, яку ми говорили, програму соціального захисту, чи потрібно додатково родинам кудись звертатися, надавати якісь документи, до прикладу? Ну, перш за все, родинам не варто замикатися і потрібно питати. І кого знає, я це сам також підказую, тому що навіть і для родин передбачена і пільга, враховуючи те, що цього року буде важко з комунальними послугами, а в когось із фінансовим будуть, можливо, певні труднощі, то також і родинам, військовослужбовцям і загиблим також є надають пільгу в оплаті за комунальні послуги, це 50%. Дуже важливо не боятися і, ну, і запитувати, тому що хто стукається, тому відкривають двері. А за вашим досвідом, наскільки вже зараз готові говорити? Тому що раніше соромилися, так, якось запитати і про свої якісь і пільги і так далі. Чи зараз вже якось відкритіше люди готові говорити? Та люди, знаєте, по-різному для когось, комусь не потрібна пільга, тому що він, в нього достатньо заробітня платня. Це залежить від ситуації, від родин і від потреб. Хтось каже, мені зараз це не на часі, я не маю часу цим займатися. Так, немає часу бігатися, з папірці збирати. Ну, це ж певно, якби, ну, ми розуміємо, що ті військовослужбовці, які зараз безпосередньо на передовій, ну, їм взагалі зараз не до цього, але тим не менш ми розуміємо, що маємо надію, що це все завершиться нашою перемогою найближчим часом, і вони вже зможуть скористатися усіма видами цих всіх пільг і послуг. Ну, насправді, якщо брати про комунальні послуги, то відшкодування 50% на комунальні послуги, то там сім'ї, родина може звернутися, там є певна процедура, де вони зможуть отримати цю пільгу по місцю прописку військовослужбовця. Куди звертатися? Управління соціального захисту. На Проскурівську підпілля 32. Так, ну і, власне, якщо говорити зараз ще про підтримку наших військовослужбовців, чи ви активно і теж збираєте кошти на допомогу, так? Чи зараз, от якщо говорити про підтримку, чи із прекрасними новинами в нашій новинній стрічці збільшилися донати? Ну, ви знаєте, якби потреби були, потреби є, вони зараз зростають. Потреби не закінчаться. Не закінчаться. Підтримка людей завжди була. Просто десь спочатку вона була, знаєте, таке, що віддам все, не думаючи про завтра, а є люди, які вже розуміють, що це надовго, і вони віддають менше або порціями, але регулярніше, і це правильно. Звісно, з тими всіма успіхами і потреби зросли, ну і, звісно, люди почали більше долучатися до допомоги, бо вони розуміють, що, можливо, це і
пов'язано з зміною літа на осінь. Можливо, це дійсно лише за цих два дні, що є такі наші серйозні успіхи по відвоюванню територій. Ну, нам складно сказати, ми не такі там військові аналітики в масштабі країни, але те, що величезна кількість людей долучається і з кожним днем їх стає все більше, бо хтось сьогодні міг допомогти, але завтра він реально фінансово не може, він може чомусь іншому допомогти. Тобто це така певна циркуляція допомоги, але ми розуміємо, що наше завдання – це поставити на постійність, бо так ми не можемо сказати, що сьогодні у нас є щось, там теплий одяг, чи буржуйка, чи там автомобіль, який потрібен для військових, чи інші засоби захисту, очі, рації тощо, а завтра їх немає вже. Да? Тобто ми маємо розуміти, що ми маємо акумулювати, ми маємо все так правильно розраховувати і намагатися прогнозувати всі ті речі наперед, для того, щоб потім не було такого, о, зима прийшла, ніхто не знав. Ну, тобто, ми це пам'ятали, ми це знали, ми дещо навперед напрацьовували, і для того, щоб не було... Коли є запит, що ми одразу могли його якби реалізовувати, але розуміючи, що він може бути в подальшому потрібен теж, щоб далі магазинувати, далі шукати, далі робити, напрацьовувати для того, щоб одразу надавати допомогу нашим військовим. Ще одне, власне, із рішень, яке було на цій позачерговій сесії, яке активно зараз в соцмережах обговорюється, у Фейсбуці, це щодо церкви Московського патріархату, тому що припинили право користування земельною ділянкою, яке розташоване в мікрорайоні Озерна, церкві Московського патріархату, яка розпочала самочинне будівництво на цій ділянці. Власне, там вже багато збудовано будівлі досить. Що тепер буде далі після цього рішення? Ну, насправді, це мій округ, якщо можна, я скажу. Це мій перший виборчий округ, по якому мене обрали депутатом. Особисто був на цьому об'єкті ще до цього, як ми прийняли це рішення. Ми, по суті, вияснили це і виявили про те, що церква Московського патріархату без будь-яких дозволів на початок робіт, на взагалом без будь-яких дозволів почали собі будівельні роботи з зміщенням ґрунту, його там зміною рельєфу. Ну, тобто такі речі почали серйозні тектонічні робити без будь-яких погоджень. Це говорить про те, що якби, знаєте, не лише через те, що це церква Московського патріархату, але це в першу чергу вона... Незаконне будівництво. Це незаконне будівництво, яке почали без супереч будь-яких правил і так далі. Тим паче, коли це Московський патріархат в час війни собі дозволяє, поки наші хлопці бронять і дівчата нашу суверенітет і цілісність нашої країни собі в тилу робити такі речі. І загалом їхня діяльність, коли ще підриває національну обороноздатність країни, то це взагалі є неприпустимо. І я надіюся, що в подальшому не лише по цьому об'єкту, а по ряду інших, бо вже є напрацювання, будемо далі продовжувати. Ну, думаю, що на наступну сесію ми продовжимо цю тему, але вже по інших об'єктах. В подальшому це все буде вирішувати в судовому порядку далі. Mm-hmm. Ну, ми мусимо розуміти, що юридично це так само буде, але ми свідомі того, що ми робимо, бо коли як не зараз, хто як не коли, час настав і такі речі мають пресікатися одразу. Ну і зараз ще торкнемося теми наших школярів, тому що непростий навчальний рік, насправді, з 39 шкіл громади 34 можуть продовжити навчання із бомбосховищами і так далі, 5 не можуть, першокласники пішли таки до школи, але їй виділили кошти таким найрозумнішим, тим, хто прагне навчатися. Зараз розкажіть теж про цю програму. За підсумками своєї діяльності діти отримали, так би мовити, стипендію. Це 29 дітей отримали стипендію Хмельницької міської ради за свої чудові свої результати з своєї діяльності. Це діти-переможці Малої академії наук, різних там всеукраїнських і міжнародних конкурсів, і там і вокальні, і мистецькі, і свої розумові здібності проявляли. Тепер вони отримують щомісяця стипендію міської ради. Це десь близько 2 тисяч чимось, якщо не помиляюся я. Тобто маю такий бонус і можу так само ті кошти використовувати на, знову ж таки, для себе або собі щось купувати. Тобто діти отримали винагороду за свої, так би мовити, здібності. Ну і це правильно, діти мають отримувати нагороду, тому що діти бачать, коли вони стараються, навчаються, мають результати, їх оцінюють.
Тут питання, нам часто так. В дитинстві говорили про те, що будеш добре навчатися, матимеш результат. Так. Тут ти вже маєш результат, тут ти вже маєш винагороду, ще не працюючи, по суті, так. Але за свої успіхи, бо ми розуміємо, що в подальшому ті знання, ті навички, які діти можуть здобути вже в такому віці, ну, в подальшому можуть принести результат позитивний не лише для них, не лише для міста, для всієї країни. Це така мотивація. Так. І плюс та саме педагоги отримали також стипендію, також за свої вагомі результати. Якщо вони підготували переможців всеукраїнського рівня, написали там підручники, методички, мають гриф Міністерства освіти, також вони отримують стипендію, також додатковий бонус вчителю працювати, насиджуватись, щось шукати нове, старатися, зростати. Ну і дітей самовиховувати. Тут питання в тому, в мене питання виникло, зараз бюджет спрямований максимально на допомогу там захисникам, військовим, на мілітарний напрямок. Наскільки зараз можливо продовжувати ще такі програми, тому що одна із таких, ну от саме такі стипендії, це ж не перший рік вже в Хмельницькому. Це не перший рік, і загалом для нашої громади це не такі вже і великі значні кошти, угу. Так? І навіть і у війні, так, як навіть говорив Бісмарк, так, що війни виграють не генерали, війни виграють вчителі і священники. І навіть під час війни не потрібно забувати про освіту і про мистецтво. Тому що люди не повинні жити, знаєте, однією війною, і діти також не повинні жити однією війною. Діти повинні навчатися, мати гарні переклади і розуміти, що солдати зараз оборонять нашу державу для того, щоб вони навчалися в гарних умовах, що вони зростали, отримували гарну освіту, і що вони були продовженням тих, кого вже немає. Що вони заміняли, щоб свої здібності, свою мотивацію, свій інтелект вони вкладали в свою державу, щоб наша країна розвивалася, щоб вона була успішною, прогресивною. І тому, звичайно, не потрібно забувати ні вчителів, ні учнів, їх потрібно підтримувати. Нас, знаєте, як два фронти. Наші солдати захищають нас там в окопах, так, з ворогом, так. А тут ми повинні боротися, знаєте, за світлий розум наших дітей. Вкладати їм все найкраще, виховувати їх свідомими громадянами, які люблять, які готові завтра, після закінчення школи, в разі потреби, знову ж таки, захищати свою державу. Незважаючи це вчитель, чи ти лікар, чи сантехнік, будь-хто, але кожен повинен захищати свою країну. Зараз насправді в кожного свій фронт, і в дітей фронт їхній – це навчатися і будувати нашу країну абсолютно новою. Якщо зараз продовжувати говорити ще про ті рішення, які були прийняті, і які в соцмережах, знову ж таки, обговорюються, ну, фактично, якщо хтось підписаний на пабліки із ДТП Хмельницькому, неодноразово бачили там учасників саме тих, хто їздить на самокатах. Так? На самокатах, які влітку особливо набирають велику популярності. Плюс в нас вже є сервіси, які надають такі послуги, де по місту ти можеш взяти в оренду самокат, вмієш ти на ньому їздити чи не вмієш, таке питання тобі ніхто не ставить, тому що ти просто скануєш додаток і їдеш. Які були рішення прийняті? Ну, загалом, по всій країні це питання є невідрегульоване. Мабуть, би на законодавчому рівні воно в першу чергу мало би мати якісь пояснення, роз'яснення щодо експлуатації і здачі в оренду таких засобів пересування. Але ми розуміємо, що ми, не чекаючи, маємо приймати якісь рішення, бо хмельничани, думаю, неодноразово буквально на тротуарах спотикалися за ці самокати і були, ну там, не дай Бог, учасниками тих різних, да, дорожньо-транспортних пригод, які часто виникаються через хаотичний рух тих самокатів і певних правил. В цьому положенні, в цьому порядку ми прописали якісь певні положення щодо використання таких персональних легкових електричних транспортних засобів. Там є повний перелік попунктово і про швидкість, яка має бути, і вікові якісь обмеження, а саме там, припустимо, особам до 10 років дозволяється використання персональних таких засобів лише у супроводі дорослих, тобто не можна, що маленька дитина там до 10 років самостійно використовувати такий транспортний засіб, має бути обов'язково супроводом батьків, має вона пересуватися або по велодоріжках, або велосмугах, ну, спеціальне відведення, або по тротуарах, теж супроводом батьків. Про те, що після 16 років вже можна виїжджати на проїжджу частину, грубо ми цим положенням прирівнюємо власників самокатів до власників велосипедів. Тобто, грубо, дорослі люди можуть їхати по дорозі в певному відведеному цьому діапазоні до метра від проїжджої частини,
і так само сигналізувати про те, про їхні дії і рухи. Обмеження швидкості, звісно, так само діє. Це до 20 км за годину, а по тротуарах там, здається, до 10, якщо я не помиляюся, теж є обмеження. Ну, тобто ми таким чином, тут є порядок, положення, намагаємося максимально в тих всіх умовах, що в нас є, врегулювати. Звісно, ці всі правила використання легких електричних транспортних засобів будуть доведено в першу чергу до тих всіх підприємців, які здають в оренду, в прокат ці засоби, для того, щоб вони безпосередньо вже від цього відштовхувалися, від того розміщення, де вони мають бути, від того, хто може користуватися ними. І цю інформацію так само доносили до своїх користувачів, до тих, хто них орендує. Ми бачимо біля парку багато таких. В центрі міста багато. Прокатних, так. Де безпосередньо є контакт навіть з тим самим, хто надає їх в оренду, продавцем там тощо, консультантом, який так само має доводити певний порядок, певні правила пересування, бо ми бачимо, що навіть в парках, проходячи там з дитиною маленькою, чи то на візочку вона, чи за руку, нас можуть обігнати під 30-40 км за годину ці електричні засоби. Ну, досить небезпечно, якщо тим паче це маленька дитина, яка може не справитися з керуванням. Що чекає тих, хто порушить ці правила? Ну, безпосередньо ми не можемо там надавати якісь штрафи. Це, ну, неможливо, ну, тому що це не на законодавчому рівні. Так. Але тим не менш, я переконаний, що такі певні якісь написання правил, вони вже будуть стимулювати людей бути більш свідоміше до того, і батьків, що дуже важливо, бо ми спостерігаємо різні ситуації, коли навіть батьки там дозволяють і, ну, якби самі є учасниками використання цих засобів, щоб вони усвідомленіше це все використовували. Там навіть є такі пункт, як пересування кількох осіб на одному, бо є певні технічні параметри вагові для пересування цього транспортного засобу. Їх теж треба дотримуватися, ну, щоб він використовувався, експлуатовувався в нормальному технічному стані. Коли прописували всі ці правила, чи користувались досвідом там сусідніх країн, де, можливо, вони вже прописані на законодавчому рівні, чи, власне, чим коригувались? І досвідом, і спілкуванням, і досвідом інших країн. Ну, мається на увазі, що, ну, розумієте, що для чого придумувати велосипед, якщо десь вже є успішний досвід втілення тих чи інших речей. Ми трішечки, звісно, адаптували його під наші реалії. Ну, тут насправді була серйозна робота пророблена, розумієте, тут потрібно і технічний стан вивчити цих всіх транспортних засобів, розуміти, як вони, в яких умовах можуть використовуватись, бо там теж певні правила прописані, і їх так само потрібно було імплементувати в цей порядок положень. Ну, сподіваємося, що люди розуміють, що це безпека їхня і тих, хто навколо, тому та тут потрібно до цієї справи відноситися з повним серйозністю. Я думаю, з часом воно все до цього підійде, раніше, мабуть, колись, як велосипеди почали в таких масштабах їздити по тротуарах і дорогах, теж були якісь занепокоєння. Тут потрібно просто все, знаєте, поставити в своєму порядок, кожному розписати свої правила, свої обмеження, і все буде гаразд. Власне, 36 питань було піднято на цій позачерговій сесії. Чи є, можливо, те, що ми з вами важливе не обговорили, що б ви хотіли додати? Та, значить, ми все зазначили. Ну, серед основних моментів. Парк, так. Новий парк. А, до речі, сквер, так, на 44 гектари. Те, що я бачила обговорення в коментарях. Ну, ми якби традиційно продовжуємо, що кожна сесія супроводжується нам виділенням нових таких зелених зон, бо ми розуміємо, що місто розвивається, місто розбудовується, і це потрібно закладати на майбутнє. Тому тут чергова позачергова сесія була з таким проєктом рішенням щодо відведення цих 44. Тобто фактично це ділянка, де не може бути ніякого будівництва, так? Тобто фактично зараз вона залишається порожньою, але захищеною від різних забудов. Звісно, є вже відповідальне комунальне підприємство, яке відповідає за цю територію, воно його буде обслуговувати, воно буде його доглядати. Ну і в подальшому я надіюся, що ситуація в країні стане краще. Грошей стане більше, і ми вже її облаштуємо так, як слід, по європейських нормах. Тобто зараз ми можемо говорити, що облаштування там про молодіжний парк, про який так активно говорили, я пам'ятаю, минулого року, зараз все це на паузі. Зараз це призупинено в зв'язку з тим, що і навіть ми кошти на це не можемо використовувати. Нас тому поставили обмеження тільки на те і те. І свій ресурс ми спрямовуємо на підтримку військовослужбовців першочергово, їхніх родин.
Ну і наш таку мінімальне, тому життя нашого міста. Коли ми переможемо, так будемо відбудовувати Київ, тоді будемо вже і проводити різні заходи. Будемо влаштовувати доріжки, паркову зону. Знову ж таки, будемо ремонтувати активно прибудинкові території, тому школи утеплювати, робити все, щоб наше місто, знаєте, розвивалося ще краще, ніж до цього. Такими великими, такими, щоб змінами ми своє місто змінювали. Ну і щоб ми своє життя також змінювали. Наше ж життя, я думаю, пані Анастасію, змінюється зараз і змінилося і зранку 24 лютого, змінюється кожного дня, але дуже хочеться, щоб ми чули побільше приємних новин в першу чергу. І я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, депутати Хмельницької міської ради Віталій Підгайчук та Анастасія Ярова були в нашій студії.